Нові переживання приніс українцям страсний тиждень. Неспокій на Сході, боротьба з окупантами. А у Вінниці запустився механізм люстрації. Про це та інше сьогодні у «Постфактумі». Вітаю! Блокпостами по сепаратизму. Вінниця готується до непроханих гостей. Люстрація по-вінницьки. Як судді суддів обирали. Де стоятиме пам'ятник Небесній Сотні. Крига з кресла. У Вінниці взялися за люстрацію судової системи. З 11 квітня в дію вступив відповідний закон. Він передбачає обрання голів суддів їхніх заступників самими ж служителями Феміди. Тобто збирається суддівський колектив і шляхом таємного голосування обирає собі керівника. Вінничани виявились найсумліннішими виконавцями нового закону. За тиждень збори провели у 3 судах, але керівники з'явились лише у 2 – Вінницькому апеляційному адміністративному суді та в обласному господарському. Успішно подолали люстраційний бар'єр ті самі керівники, що вже роками очолювали ці установи, відповідно Віталій Кузьмишин та Микола Баранов. А от у міському суді вибори перенесли на 25 квітня. Реформа судової влади дісталася Вінниччини. Згідно з новим законом про люстрацію, у господарському суді вибори голови вирішили у довгий ящик не відкладати. Це якраз таке в законі неопрацювання, і воно не передбачено, в який час провести збори, от який час виконуючи обов'язки, на протязі якого часу має виконувати, я розсіяно поки, щоб не було зловживання. Та для декого з присутніх вибори стали новиною. Вони виступили за перенесення голосування. Є такі судді, які не були присутні на цих, скажімо, зборах, де об'являлось, ну, скажімо, що сьогодні будуть збори суддів. Тому я прошу надати можливість обсудити ситуацію, що склалась, і тверезою головою підійти до обрання голови суду. Цю пропозицію більшість не підтримала, тож вибори розпочались. Щоправда, у списку лише один кандидат – Микола Баранов, колишній голова суду. За нього проголосували 16 з 19 колег. Одноголосно? Для того, щоб була залучена громадськість, зробили якби все, розмістили на нашому сайті, об'явили в п'ятницю перед всім колективом про те, що будуть проведені такі збори, розмістили інформацію на сайті господарського суду. Тобто ми не робили це тихо. Тому той, хто хотів, наприклад, навірно, як і ми, ну от, прийшли на ці збори. А от голову міського суду обрати не вдалося. Голосування перенесли на 25 квітня. Чи то на це вплинули активісти, які принесли під суд шини і вимагали не обирати нового керівника, чи то самі судді з процедурою не визначились. Мовляв, такі вибори вперше, немає регламенту. Та й на збори прийшли не всі співробітники – 32 із 40. Я вважаю, що для вирішення такого важливого питання, тим більше вперше, нам необхідно забезпечити якнайбільшу участь суддів в проведенні. І це, в свою чергу, ще більше збільшить легітимність обраного голови суду для того, щоб він міг нормально цілий рік працювати. З претендентами на посаду голови у міському суді теж не визначились. Зобов'язались зробити це до 18 квітня. Імена кандидатів опублікують на своєму сайті. Я думаю, що буде більше 3-5 кандидатур. Хто конкретно, я не знаю. Ну, будуть голосувати бувший, скоріше всього, голова Михайлянко, інші. У нас ж виступав Олійник, це бувший голова Староміського суду. Сидів Вишер, бувший голова Ленінського районного суду. Ну, і крім нас, амбіціозних людей багато. На посадах голови суддів працюватимуть рік. З правом переобиратись іще. Не визначились на цьому тижні із кандидатурою головного лікаря області. Кастинг на керівника обласного департаменту охорони здоров'я вперше провели публічно. Але не дуже успішно. Ініціатор нової процедури – голова облдержадміністрації Анатолій Олійник. Слухання тривали 3 години. За цей час виборці встигли лише пересваритись. Перший млинець виявився глибким. Ми не доросли, на мій погляд, це моя особиста думка, до того,
щоб так, як це в цивілізованій країні, в демократичному суспільстві, проводити процедуру спілкування з громадськістю. Боролися з сепаратизмом депутати облради під час останньої сесії у четвер. Ухвалили звернення до керівництва держави, аби якнайшвидше провели антитерористичну операцію із залученням Збройних сил на Донбасі. Та нагадали Великобританії і Сполученим Штатам про обов'язок зберігати територіальну цілісність України відповідно до Будапештського меморандуму. Того ж дня у Женеві міністри закордонних справ ЄС, США, України та Росії шукали вихід, як зупинити протистояння на Сході. За результатами сторони ухвалили план дій. Згідно нього, усі захоплені будівлі та вулиці в українських містах мають звільнити, а сепаратисти, якими керують російські окупанти, мають роззброїтись. Українських солдатів оснащують необхідним. Вінничани не чекають команди, самі допомагають армії. Військовим у Запоріжжя відправили ліки, їжу, одяг, спальні мішки, генератори. І то далеко не весь список. Планували завантажити 2 мікроавтобуси, а довелось шукати фуру. Збір найнеобхідніших для армії речей ініціювала Вінницька самооборона імені Героїв Майдану. Кажуть, люди відгукнулись мало не у всіх районах області на таку кількість небайдужих і не розраховували. В одному з вінницьких кафе навіть накоптили солдатам до Великодня домашньої ковбаси. Проте найціннішим вантажем активісти вважають українські прапори. Аби не допустити захоплення сходу країни російськими окупантами за кримським сценарієм, українські спецслужби та військові почали антитерористичну операцію. Сепаратистами вже забиті СІЗО на сході країни, затримали, зокрема, й офіцерів головного розвідувального управління Росії. Не обійшлося без загиблих і поранених. До боротьби з терористами долучилась і Вінниця. На в'їздах у місто встановили блокпости. Там цілодобово чергують правоохоронці і самооборона. Перевіряють активісти на наявність зброї та наркотиків, особливо прискіпливі до тих, хто рухається з прикордонних районів Молдови та Придністров'я. Ну а вінницькі активісти вшановують тих, хто віддав своє життя за країну. Це герої Небесної Сотні. На фасаді 13-ї школи встановили пам'ятну дошку Максиму Шимку, а у сквері Козицького – банер із фотографіями загиблих на Майдані. Тихий і спокійний. Таким пам'ятають Максима Шимка вчителі 13-ї школи, де він навчався до 9-го класу. Хоч і сидів, Максим на останній парті задніх не пас. На уроках був допитливим. І ще тоді відчувався його патріотичний дух. Історія України була улюбленим предметом. Якщо взяти нашу програму, це 8-й клас, козацькі часи. От якраз саме в цьому плані він був дуже от таким... дуже настирливим і багато-багато читав додаткової літератури. Це були 90-ті роки, коли говорити про так, якесь патріотичне піднесення в нас на Україні через економічну кризу, бо було б дуже важко. От він відзначався тим, що я українець, що у нас така славна історія, що ми її повинні вивчати. Любов до України і сформувала його громадянську позицію, переконаний Олександр Савчук. Вважає, до найголовнішого бою Максим готувався все життя. Доказом цього є і його захоплення реконструкціями історичних подій. Він пішов в цей клуб реконструкції, да, щоб ну, на ділі, як то кажуть, з теорії перейти на практику. Він в школі він вивчав теорію. Мабуть, от в нього живий той дух козацтва був, що в вирішальний момент, щоб мобілізувати всі свої можливості. Максим Шимко є героєм нашої України, тому що не всі люди здатні віддати своє життя за свою батьківщину і любити її так щиро і віддано. Захищав права країни і боронив її. Він піклувався про неї, хотів, щоб країна була краще, щоб жити в ній стало краще. Так і за. Увіковічити пам'ять героя у рідній альма-матер задумали давно. Та побратими Максима педколектив випередили. Подарували школі меморіальну дошку. Вона стане нагадуванням для учнів про подвиг героя Революції Гідності. Зразком для кожного із наших учнів, на якого вони будуть рівнятися, з яким будуть звіряти своє життя, свої вчинки. І від якого будуть вчитися любити і світ, який оточує, і людей, і землю. Янголи Небесної Сотні варті того, щоб їх пам'ятали вічно, кажуть батьки Максима Шимка.
Адже за батьківщину вони віддали найцінніше – своє життя. Загинув в бою, принесуть мене на щиті. Загинув в бою, кажу, сину, де ти того, кажу, не йдеш в бою. Десь місяців три перед цим, говорю. Захищав Україну. Покликала його вітчизна захищати, пішов син, поклав життя. Аби усі небайдужі могли поставити свічки, покласти квіти і просто помовчати, у сквері Козицького активісти тимчасово встановили банер із фотографіями героїв Небесної Сотні. Кажуть, Великдень якраз для цього час. Тим паче пам'ятного знаку на честь майданівців у Вінниці поки немає. З'явиться, коли громадою схвалять проект. Це якби вона Небесна Сотня. І хочеться, щоб було так, що не обов'язково, що там бої. А щоб було таке видно і бої, і за що вони боролися, щоб там було видно, що нашим людям живеться добре, і що у нас все дуже добре, і що Україна має, правда, пшеничні поля, голубе небо. Пам'ятник Небесній Сотні родина Шимків хотіла б бачити поруч із Меморіалом Слави, адже тут покоїться прах і інших героїв, які захищали Україну. З відповідним клопотанням батьки Максима звернулись до мерії. Їхнє прохання підтримав виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. До обговорення проєктів залучать громадськість та представників організацій, які ініціювали встановлення пам'ятника у Вінниці. Стабілізувати ситуацію в країні допоможе децентралізація влади. У цьому певен віце-прем'єр-міністр з регіонального розвитку Володимир Гройсман. Адже серед вимог, що сьогодні лунають з південно-східних областей, дати якомога більше свобод органам місцевого самоврядування. Кабмін до реформи готовий. Затримка лише за Верховною Радою. Остаточне так змінам мають сказати народні обранці. І чим швидше, тим краще, переконаний Володимир Гройсман. Що стосується мешканців Сходу України, то в принципі вони відверто обмануті. Обмануті тими, хто їх, кому вони довіряли, на яких вони покладали надії, а їх брутально просто пограбували, зрадили і втікли. І вони сьогодні відчувають себе незахищеними в цьому плані. І я можу сказати, що центральний уряд і місцеві місцева влада, ми маємо все зробити для того, щоб не було різниці між громадянами. Інфраструктура Вінниці продовжує розвиватись. Містом почали курсувати нові тролейбуси. Перші із тих 40, що встигло закупити місто у минулому році, скориставшись пільговим кредитом від держави. До речі, Вінниця єдина, хто встиг це зробити. Тим самим поповнити парк тролейбусного депо та відкрити новий маршрут – аграрний університет, залізничний вокзал. Ось такі нові тролейбуси їздитимуть Вінницею. Очікується, що в середині червня тролейбусне депо поповниться 4 десятками таких нових машин. А сьогодні перші 12 вже у Вінниці. Готові до роботи і вирушають у свій перший робочий день. На придбання 40 тролейбусів та 30 автобусів місто минулоріч взяло кредит під державні гарантії – 113 мільйонів гривень. Тендер на поставки громадського транспорту виграв Луцький Богдан. Перебудова системи транспорту, яку ми розпочинали у 2012 році, ви знаєте, наскільки вона була важкою і для нас, і особливо для людей, які потерпали від певних незручностей. Зараз можна сказати абсолютно впевнено, що всі ці речі вже позаду, а новий транспорт підсилить транспортну систему міста. Нові машини пустили по найбільш завантажених маршрутах. Вони перевозитимуть людей разом із старими тролейбусами, тож чекати на транспорт пасажирам доведеться менше. Там, де були там більше навантаження, туди ми поставили нові тролейбуси. Тобто пропрацьовано із політехнічним інститутом, з департаментом транспорту, з комісією відпрацьовано, де більше навантаження, туди і поставили ці тролейбуси. Водіїв для них обирали прискіпливо, враховували стаж, професійність і відсутність аварій. Щасливчики пройшли стажування. За кермом нового тролейбусу жартують. Різниця, як між телевізорами з дистанційним пультом та з механічним тумблером. Управління машиною повністю автоматизоване, і вона прилаштована до потреб різних груп пасажирів. Тут є спеціально пандус, який під'їжджаєш під бордюр, тролейбус наклоняється, і потім відкриваєш ось. Люди заїжджають, все дуже удобно. Нові технології йдуть вперед вже.
що 30 років назад тролейбус здавався, а що зараз вже. То це ж дві великих різниці. В новому тролейбусі одночасно може їхати більше сотні людей. Комфортність салону миттєво оцінили пасажири першого рейсу. Перший день тут такі побачили, то тролейбус хороший. Думали, що автобус. Звісно, лучший комфорт, лучше будуть їздити пасажири, буде більший доход ТТУ. Рекламою нові машини не обклеюватимуть, кажуть в ТТУ, а доукомплектувати кондиціонерами та додатковими батареями можуть. Останні дозволяють тролейбусу рухатись ще зо 2 години без енергоживлення. 6 богданів з першої партії поставили на новий маршрут – аграрний університет, залізничний вокзал. Не дивлячись на фінансову кризу, мешканці Тяжилова ходитимуть освітленими вулицями. 16 років люди не знали, що це таке. До цивілізації долали пішки щонайменше 1,5 кілометра до найближчої зупинки. Та свято прийшло і на їхню вулицю. До Великодня жителям мікрорайону зробили подарунок – встановили зовнішні ліхтарі. І на нашій вулиці буде свято. З такими словами зустрічав електромонтерів місцевий житель Анатолій Шалденко. Каже, 16 років ходили вулицями навпомацки, набивали лоби та ламали транспорт. Але побачив, що тут ставлять фонарі, навіть здивувався. Те, що наша влада думає про народ тепер, приємна новина. Будемо ходити зі світлом. Обживати мікрорайон люди почали у 98-му. Відтоді і жили у темряві, без дороги та транспорту. Тоді землі належали Стадницькій селищній раді, розповідає депутат цього округу Ігор Шутак. Все змінилось, коли містечко 6 вулицями офіційно увійшло в межі Вінниці. І на виконання своїх обіцянок міська влада доходить до віддалених мікрорайонів. І ми вже бачимо приклади того втілення тих передвиборчих обіцянок, які виконуються на конкретних округах. За ремонт тутешньої дороги обіцяють взятися одразу після свят. Міська рада на сьогоднішній день спільно з обласною державною адміністрацією вирішує питання по фінансуванню проведення робіт по відновленню дорожнього покриття частини вулиці Гонти від Ватутіна до вулиці Північної. Я думаю, що в цьому році це буде вирішено. А з освітленням вже до Великодня. Перші 57 світильників встановили на Різдво. До кінця тижня завершать 45-ма, що залишились. Таких ліхтарів у місті немає, вони на світлодіодах. За словами спеціалістів, наступні 5 років не потребуватимуть додаткового обслуговування. На цей термін виробник дав гарантію. Ці світильники світлодіодні, вони споживають майже в 5-6 раз менше електроенергії, ніж лампи розжарювання, і десь до 2 раз менше, ніж лампи над, якими у нас стоять по всьому місту на даний час. Потужність ламп 60 Вт, але ефект вони дають, як класичні, в 250. Світлодіоди вмонтовані у спеціальний корпус зі збільшувальним склом, аби яскравіше світили. Режимом їхньої роботи управлятимуть з центрального міського пульта. 12 годин ночі він переключається на нічне управління, значить буде світити 50%, ну, в даному случаю, випадку буде світити через один. І в 6 часов ранку, коли темна пора доба, в 6 часов ранку вони включаються в повному режимі автоматично. Згодом такі самі ліхтарі, як у містечку на Тяжилові, почнуть встановлювати по всьому місту. Вони економлять до 60% електроенергії. Першим на черзі – мікрорайон квартального комітету Поділля, що на Старому місті. Там вже готовий проєкт. Далі вулиця Коцюбинського на П'ятничанах. Роботи по освітленню призупинули в 2011-му через брак коштів. Великдень – найбільше церковне свято, відзначають християни сьогодні. За Святим Письмом у цей день воскрес Син Божий Ісус Христос. До Пасхи віряни готуються ретельно. Найсумлінніші постять протягом 40 днів, очищають тіло і душу, моляться за себе та рідних, аби зі спокоєм на душі вимовити «Христос воскрес». В цей день вся Вселенна наповнюється тою духовною радістю. Земля освячується Божим благословенням і тою радістю, яка продовжується на протязі цієї неділі. Це радість не тільки неділі, а 40 днів, тому що неділя є як один день, цілий тиждень, і відмічений у календарі червоною фарбою. І говорить нам про те, що ця неділя як цілий день. А значить, кожного дня зранку і ввечері ми повинні перебувати у храмі для того, щоб славити Господа. Разом з тим повинні ходити, як і зараз, у ці дні посту, так і після, відвідувати хворих, немічних, одиноких, творити діла добра, добра милосердя, благодійність, як ми називаємо на сьогоднішній день.
Давайте берегти наші традиції, цінності і творити добрі справи. Тоді і світ ставатиме кращим. Лише від нас залежить, у якій країні ми житимемо завтра. Вітаю усіх з Великоднем, миру та злагоди і гарних свят!